У неділю ввечері в будівлі колишньої поліклініки сталася пожежа. Пожежники прибули досить швидко. Задимлення першого поверху було значним. Пожежні впорались з гасінням в считані хвилини. На цьому тижні ми побували у будинку. Запах від пожежі досить сильний. Ми зустрілися з провідним інспектором відділу організації профілактичних робіт Вишгородського РУ у Київській області лейтенантом служби цивільного захисту Анатолієм Малим. На даний момент ведеться з'ясовування обставин пожежі, але на даний час я можу сказати, що, скоріше всього, це було занесення стороннього джерела запалення, підпал, да, невстановленими особами. Вогонь не встиг розповсюдитися по всьому приміщенню. Сповіщення було в 17:15, ми прибули в 17:18, тобто швидко зреагували, не дали вогнищу розповсюдитися по всій будівлі. На думку охорони, приміщення поліклініки, особливо останнім часом, проникають досить багато сторонніх людей підліткового віку. Були розмови з охоронцями, молодики часто бувають в цьому приміщенні. Хочу звернутися до батьків, перш за все від них залежить те, де перебуває їхня дитина. Якщо дитина перебуває не під наглядом дорослих, то вона може не тільки в це здання залізти, а в будь-який підвал залізти, підпалити в підвалі. Ущерб від пожежі буде вже набагато більше, ніж у цьому неексплуатуємому зданні. Тобто, шановні батьки, наглядайте за своїми дітьми, розповідайте їм правила пожежної безпеки, щоб уникнути подобних ситуацій.